Шахеди по-українськи. Інженер з Кривого Рогу разом з командою розробив дрон камікадзе. Його назва – Кобра. Безпілотник набагато дешевше за його закордонні аналоги. А команда з 10 чоловік може зібрати один апарат з нуля за 3 години. Дрон розвиває швидкість до 150 км на годину. А потужний двигун дозволить доставляти сувеніри російським окупантам на відстань понад 300 км. Кобра – аналог іранських шахедів, але українська версія дешевше. Та й процес збірки набагато швидше. Собівартість – до 2000 доларів. Нині дрон проходить випробування на полігонах. Та вже незабаром команда криворізьких інженерів готова поставляти українським військовим сотні ударних безпілотників. 3-метровий розмах крил, 2 метри довжина, 40 кілограм злітна вага, з якої 15 кілограм корисного навантаження. Потрібно безліміт. Це десятки тисяч. Тобто один літак, одна ціль, і по різним напрямкам орієнтовна потреба в ударних безпілотниках – це 10, 20, 40 тисяч одиниць на рік.